Що за гриб? Як намальований. Та що? Казкові, як для такої. Які чудові. Файні гриби. Просто казкові. Чудові гриби. Так доста вітряно сьогодні, але тепло. Певно десь є градусів, може й 25, доста жарко. Вітаю. Я сьогодні так пішов, як би сказати, в далекі куточки своїх грибних місць. Як то кажуть, далі вже нікуди. Мені стало цікаво, що тут з грибами. Ну і я прийшов, як би сказати, і вже є. Ось такі. Є вони і тут. О. Файний такий гриб. То не прогадав. Є вони і тут. Так що, думаю, буде цікаво. А вам цікавого перегляду. Такий біленький попадає. Ну, я вам скажу, це перший такий цього року з білою шапочкою попадає. О, там я бачу ще одного. Така пара. І це такі гриби з білими шапками. Молоденькі. Файні гриби. Такі перший раз цього року попадають. Ну, я вам так скажу, ці гриби з білими шапочками, вони зазвичай пізніше з'являються. Я щось не пригадую, щоб я в травні таких грибів білих з білими шапочками находив. Цього року так вони вже знайшов. Добре, йдемо далі. Який нам попадає. О, чудовий гриб. Такий файний, міцний. На такому крутому схилі. Оцей, певно, вже... Да. Ну, хоча, як бачите, майже чистий, але вже він навіть тут залишається.
Ми же таким камінням ріс. Нелегко йому тут. Вже перестарів. Як він виглядає з-під бука. О, оцей дочекав. У, який міцний. О. Чудовий гриб. В цих лісах грибників я ще не пам'ятаю, щоб зустрічав. Тому тут як прийдеш, то знаходиш перерослі гриби. Добре, йдемо далі. Там бачу гриба, до нього ще треба добратись високо. О. О, такий файний, молоденький. О, яка краса. Просто чудовий. А пахне. Такий аромат. Чудовий гриб. Добре, йдемо далі. Окей. Цей міцно тримається. Такий колобочок. Добре, йдемо далі. З того ще можна подивитися. Ну такий ще. Більше-менше. Да. Не було часу йти сюди, а гриби тут на мене чекали. Ну нічого. О, такий колобочок молоденький. О. Там корінець його тримає. Чудовий. Добре. Йдемо далі. Так кілька кроків. І тут нам попадає ще такий колобок. О. О, така міцна ножка. Чудесний гриб. Молоденькі гриби, файні. Добре, йдемо далі. Так, трошки пройшов. І нам попадає, подивіться, яка краса. Ну, гриби просто. О, там далі ще є. Ось тут. Цей вже мене не дочекав. Старий. Але ці... О, та що? Там видно
рибничка залишилась. Все, так прикрили, щоб не засихала. Але гриби, ну, слів не передати. Ви самі бачите, що за гриби. Гриби просто казкові, як для такої, можна сказати, ранньої пори, травень місяць. Гриби чудові, як бачите самі. Молоді, файні такі. Добре, що я сюди пішов. Є такі молоденькі гриби трапляються. Так, між камінням. Ось. Вони не залишаються. Десь я там ще бачу, вони ще є. Ну, так показую, що вони так май ростуть. Дощики їм помагають. О, такий файний клубочок. Просто краса. Ну, гриб чудесний. Та самі бачите. Чудовий гриб. Добре, що я сюди пішов. То й так сьогодні багато перерослих. А там щось ще бачу. А, то вже там також був білий гриб. А, гриби чудові. Добре, йдемо. Ой, яка краса. О, там далі ще бачу. О. Класний. Ось. Рибничка, вона залишилась. Прикрили її, щоб не засихало. І все. Дивіться. Яка краса. Чудесний. Гриби молоді. Такі файні. Просто краса. Добре, що я сюди пішов. Хоч багато сьогодні знайшов тут таких перерослих грибів. Але добре, що пішов. Гриби є тут. Добре, йдемо далі. Так, мене важко грибами здивувати. Ну, сьогоднішній збір вдався. О, які чудові! Вот віце, що за краса, що за гриби? Я кажу, мене грибами здивувати важко. Ну, сьогодні вдалось, файні гриби. Я так чесно сказати, не сподіюся на таку кількість. Дуже файні гриби, і бачите, молоді. Ну, і трапляються перерослі, звісно, але краса. О, який файний. Так зливається з листям, що й важко побачити. Та що? Це такий моцний. Ану, подивіться, що за гриб делікатний. Просто казковий.
те, що дуже файний, такий молодий і моцний. Да, добре, що я сьогодні сюди пішов. Да, гриб просто казковий. А там далі. Прям тепер побачив. О, який. Тут ще цей малий. А цього можна забрати вже. Файний. О, такий колобок. А тут ще маленький є. Ну, гриби. Просто казкові. Такі моцні. Добре, йдемо далі. Такий захований в корчах. О. Тримається міцно. Подивіться, що за гриб. Просто краса. Такий колобок. Чудові гриби. Який тут красень захований в корчах. Подивіться, що за гриб. То просто краса. Ось там грибничка видно. Залишилась. Її просто прикрили. Ну, гриб. То просто казковий. О. Подивіться, яка краса. О. Чудові гриби. Як намальований. Гриби так стараюсь відразу обчищати, щоб не бруднили одні одних в рюкзаку. Ну, гриби чудові, молоді такі. Клас. Зараз 7 година вечора, сонечко сховалось за горбом. Буду йти додому, щоб потрапити за витка. Грибів сьогодні є ось такий результат. Файні такі гриби. Чудові. Такі. Сьогодні знайшов такі перший раз в цьому році. Такі літні гриби. Вони зазвичай в червні, у липні з'являються. Ну, цього року і вони раніше в травні з'явились. Ну, два лише такі знайшов. Багато грибів було таких перерослих. То й не дивно, тут ніхто не ходить. І тому так. Що ж, вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Що, Найка? Йдемо, да? Пішли.